Чи дійсно перемагає той, хто контролює небо? Ми є в нашій ситуації камікадзе. Зараз наші пілоти коштують дорожче, ніж літаки, на яких вони літають. Отакі великі літаки, бомбардувальники – це не актуально. Один літак – 150 Хіросім. Що сталося з нашими сотнями ракет? Стіна плачу нашої авіації. Для росіян це нормально, щось вкрасти. Вони 4 бомбардувальники Су-24 перегнали. Бомб в нас була величезна кількість. Після СРСР ми ж вивозили всі запаси бомб з Європи. Колись був найсекретніший літак Радянського Союзу. Чи можливо відновлення польотів в умовах повномасштабної війни? З теоретичної точки зору це можливо, але На таких гелікоптерах наші полетіли в Маріуполь. Місія це була за гранню небезпеки. Ви хочете вгатити туди $500 мільярда і знову отримати символ? Цей випуск неодмінно заслуговує на ваш лайк і підписку. У фільмах дуже часто люблять змальовувати дуелі між літаками. Чи відбувається це зараз в реаліях нашої війни? На жаль, ні. Останній повітряний бій нашої війни, російського нападу, відбувся приблизно в травні 22-го року. Після цього літаки в повітрі вже не зустрічаються. Справа в тому, що в нас наші літаки не відповідають сучасним вимогам, і вони не можуть на рівних вести бої з російськими літаками. Так, ми можемо десь атакувати там штурмовика, але росіяни, як тільки бачать нас в літаках, от в 22-23 році в них весь час висіли в районі бойових дій повітряні літаючі радари А-50. І вони, як тільки бачили наші літаки, наводили на них свої винищувачі, ми несли зайві втрати. І ситуація патова. Вони не можуть залітати на нашу територію, ми не можемо залітати на їхню територію. І дотепер, незважаючи на те, що їхні літаки набагато більш сучасніші, набагато більш далекобійне озброєння, все одно ця ситуація зберігається, коли ні ми не можемо вести з ними повітряний бій, ні вони не можуть залітати на нашу територію, бо ми їх зіб'ємо не зенітники, так наші літаки з нашої території їх зіб'ють. Ви сказали, що ми програємо в техніці, але F-16 якось вирівнює ситуацію чи ні? Ні. Справа в тому, що ми отримали літак покоління 4+, а переважна більшість сучасних російських винищувачів – це Су-30СМ і Су-35, це покоління 4++. Якщо в нас стоїть звичайний радар на F-16, то в них вже стоїть радар з активною фазованою решіткою. Тобто радар здатний концентрувати випромінювання в вузькому секторі і бачити цілі на відстані там, до 300 кілометрів. А дальність радарів з F-16 120-130 кілометрів. Відповідно, ракети ми теж отримали не найсучасніші зразки. Ми отримали ракети АМРААМ середньої дальності, з дальністю там 90-100 кілометрів. Російські літаки зазвичай мають ракети Р-77, це стандартне їх озброєння, російський літак може нести до 10 таких ракет. В них дальність там приблизно 110-120 кілометрів, начебто невелика різниця. Але в них система вистрілів забов, а в нас система біоактивного радіолокаційного наведення. Тобто ми маємо прямувати мало не до влучання ракети, ми маємо прямувати на ціль, не виконуючи особливих маневрів. А вони після пуску можуть виконувати протиракетні маневри. От ще пам'ятаєте, в нас такий льотчик був, на жаль, видатний, талановитий льотчик Джус. Так. От він в розмові з американським сенатором сказав, що ми є в нашій ситуації, ми є камікадзе. І ця ситуація з F-16 вирівнялася трошки лише тому, що в F-16 гарний сучасний бортовий комплекс оборони, здатний відвести російські ракети від борту. Але все одно ми не можемо їх дістати. Ми можемо не стати жертвою їхніх ракет, але не можемо уразити старими ракетами, з якими ми отримали цей літак. Не можемо уразити російські літаки. Тому ситуація нерівна і жодних повітряних боїв в нас не точиться з російськими літаками. Трамп нещодавно анонсував новий винищувач 6-го покоління F-47. Якщо порівнювати F-16 і те, що він зараз каже, от якщо такою автомобільною мовою сказати так, якщо це у них Феррарі, то що таке F-16? Давайте інакше порівняємо. Це ви F-16, ні, ви F-47, а ваш дід – це F-16. Через покоління. Зараз
Основна маса, от нам дають F-16, це літаки покоління 4, модернізовані до рівня 4+. А отримують літаки 5-го покоління F-35. А це наступне покоління, навіть ще концептуально цей літак остаточно не створений. Ще допрацьовується концепція використання цього літака. Що він зможе, що він не зможе. За моєю спиною виставка, яка називається «Де гарантії?», або, як в народі кажуть, що це просто стіна плачу. Її можна подивитися в Державному музеї авіації. Ось тут от знаходяться ось такі маленькі ідентифікаційні паспорти літаків, бомбардувальників, літаків стратегічної авіації, які ми знищували за Будапештським меморандумом. Нагадаю, що ми взяли на себе зобов'язання, що ми знищуємо все, що пов'язано з ядерною тематикою, натомість нам гарантували безпеку. Те, як якраз знищувалося і скільки було знищено техніки літаків Ту-160-19, Ту-142-10, скільки навіть ракет ми знищили, але гарантій безпеки так і не побачили. Коли літаки розрізали, то американці, які це контролювали, вони забирали ці маленькі паспорти, і потім уже наші люди вимінювали у американців на особистих зв'язках для того, щоб це просто зберегти для історії. Кожен з вас може відвідати цю виставку в Київському авіаційному інституті. В свій час ми віддали свої бомбардувальники, частину з них в борг за газ перед Росією. Так? Я багато про це читав і чув, і є версія, що це взагалі був розвод, тому що виходить, що газ заходив в нашу територію, ніхто датчиками не сканував, скільки газу зайшло, скільки вийшло. Тобто є така версія, що взагалі це все було просто великий обман. Скоріше за все так і було, бо тоді було так, значить, мірялося газ, скільки пройшло. Вийшло з території Росії і по перепаду тиску, скільки вийшло з території України. І там можна було записати що завгодно. І по дорозі крали і росіяни, і деякі наші, скажімо так, бізнесмени теж брали в цьому участь. Олігархи. Тому, олігархи, не олігархи там, да. Тому чітко я можу сказати, що загалом ці борги були надумані. Але нас поставили в такі умови, розумієте, ми були дуже залежні в той період. Росія, ви ж пам'ятаєте, як було, Росія казала так, що якщо щось ви там не так зробите, ми вам перекриємо газ. А що таке перекрити газ? 90-ті роки чи там в 10-ті роки, да? Це стає промисловість, перш за все. Це, значить, для людей, нема газу в квартирі, да? У нас же далеко не всі будівлі електрифіковані були. Тобто нас просто цим шантажували. І ми змушені були погоджуватись до того ж, ці борги, вважалося так, що нам ця авіація не потрібна, нам нема з ким воювати, ми такі всі з себе миролюбиві, з ким ми будемо воювати? З Росією не будемо, да? Начебто, брати, да? З НАТО там не потрібно, бо в НАТО нема стратегічної авіації, окрім американської. Да, з Туреччиною, там, з Румунією у нас були спори якісь. Тобто вважалося так, що вони добре, що ми це віддаємо ці літаки, і нам зайві клопоти. Уявіть собі, бойова частина 1 тонна. От такими ракетами зараз росіяни, наприклад, був удар по одному з українських міст, здається, по Харкову чи по Дніпру, коли ракета попала в будинок і знищила цілий будинок. Повністю весь там? Повністю весь будинок. Не під'їзд, да. А от прям будинок? Будинок знищили, так. Да. У нас були сотні таких ракет. Приблизно до 5000 таких ракет було за часів СРСР. Бо тут знаходився другий стратегічний ешелон радянських військово-повітряних сил. Тут були основні бази стратегічної авіації, яка була націлена на Захід, на Європу і на Сполучені Штати через Північний полюс. Тут були основні типи радянських тоді стратегічних бомбардувальників. При Луках сиділи знамениті Ту-160, найбільші бойові літаки світу. А ракета, в свою чергу, випускалася в 3 варіантах. Був варіант, 3 основних базових варіантах, скажімо. Була ще ціла купа модифікацій. Перший варіант – це ядерна ракета з ядерною бойовою частиною. Це, власне, отака ракета.
в неї носовий радар мав, власне, отаку радіопрозору частину в носовій частині. А другий варіант був з звичайною фугасною бойовою частиною кумулятивної дії. Ним намічалося знищувати американські авіаносці, бо основне призначення цих літаків було не лише уражати об'єкти з відомими координатами, тобто якісь бази, якісь склади, якісь порти, бо ця ракета вона могла уразити лише цілі, які нерухомі. Вона не могла бити по рухомих цілях. От. Так ці бомбардувальники, в них було два призначення – нищити якісь об'єкти на суходолі або уражати американські авіаносці. Так от варіант з фугасною бойовою частиною призначався якраз для авіаносців. От. Ну, у разі такої неядерної війни. Бо бити по наземних об'єктах не було сенсу, в неї відхилення складало сотні метрів. Навіть тонна вибухівки тут не дозволяла надійно уразити об'єкт. І третій варіант був антирадарний. Тобто ракету запускали, наприклад, якщо атакували, проривали ворожу протиповітряну оборону або заходили на авіаносну ударну групу, перш за все потрібно було подавити протиповітряну оборону. І запускали такі ракети, які наводилися, власне, на джерело радіовипромінювання, а радіолокатор якраз є потужним джерелом радіовипромінювання. Що сталося з нашими сотнями ракет? Приблизно в 2002 році ми завершили повну ліквідацію наших стратегічних бомбардувальників. Останні машини були в 2002 році. Пішли, так би мовити, на металобрухт, на металолом, на фольгу, як я називаю, бо алюміній, повторний алюміній не використовується в авіабудуванні, лише потім на якісь побутові потреби. От. І, відповідно, майже ще до того часу всі ці ракети теж знищувались. Звичайно, бойових частин ядерних на них не було, жодних бойових частин не було, бо вони пристиковуються безпосередньо перед вильотом. Ракети не зберігалися з бойовими частинами разом. От. Тобто майже одночасно в той самий період були знищені всі ці ракети. І знищувалося це дуже так наглядно. Запрошувалися десятки журналістів, спеціально їх привозили, показували, які ми миролюбиві, як ми розрізаємо бомбардувальники, як ми розрізаємо ракети, прямо з цими снопами іскр, все це знімалося, потім демонструвалося. В результаті, коли виникла потреба, в нас нема ані крилатих ракет авіаційного базування, ані балістичних ракет наземного базування, ані якихось інших ракетних систем, які ми могли б на велику глибину уражати ворожу територію. Це правда, що коли бомбардувальники знищували ракети такі, що пілоти там ледь не плакали, коли це все бачили? Пілоти не плакали, але, наприклад, офіцери старалися не брати участі в цих лише брали участь ті, які були безпосередньо задіяні. А так, щоб пілоти приходили і дивилися, як на їхніх очах розрізають літаки, вони уникали цього. Як правило, уникали цього. Хоча це була демонстрація, як правило, різали літаки не десятками. Приїжджали американські посли, приїжджали якісь урядовці, приїжджали ці сенатори Нан і Лугар, які були авторами цієї програми знищення, фінансування Сполученими Штатами програми знищення ядерних озброєнь. Вони приїжджали, я брав інтерв'ю у них, я тоді був військовим кореспондентом. От. І загалом на цих акціях розрізали один бомбардувальник. На камеру? На камеру, але це було дуже наглядно. Там був екскаватор з такими величезними ножицями, який просто відрізав частини літака, відрізав хвостову частину. Носову частину звичайною болгаркою відрізали, бо там тонкий, відносно, не товстий алюміній і взагалі радіопрозора частина – це композит. Там носову частину відрізали і після цього на кілька частин величезні такі ножиці з гідравлічним приводом просто розрізали літака.
Ви брали інтерв'ю у сенаторів, які приїжджали. Що ви в них питали? Ви намагались донести їм точку зору, що, можливо, це нам ще знадобиться, там, ви не розумієте, що буде далі? Вони цього не хотіли чути, не хотіли розуміти. Тоді була концепція повного роззброєння новостворених країн співдружності незалежних держав. Окрім Росії? Ну, да, окрім Росії, звичайно, і американські президенти, значить, дуже послідовно провадили цю політику і нищили все, що можливо. Були знищені навіть склади. От я з командувачем повітряними силами, тоді був генерал Антонець, ми їздили навіть, ну так склалося, значить, не їздили, а один раз були, навіть біля складів, де знаходилися ядерні бойові частини. От. І це було під наглядом, під пильним наглядом американців. Загалом для Збройних сил в нас нічого не залишилося. Хоча, наприклад, ракети Х-55, які вироблялися в Харкові, а двигуни до них вироблялися на Мотор Січі, можна було б залишити і запускати з наземних пускових установок. Да, в них би, процентів на 40 була б менша дальність, але все одно залишалося б 600 кілометрів. Від хутора Михайловського до Москви там менше відстань. У 2014 році на інтернет-аукціоні eBay з'явилося оголошення про продаж українського стратегічного бомбардувальника Ту-95МС за ціною $3 мільйони. Тобто кожен міг його придбати в інтернеті. Колеги з проекту «Схеми» з'ясували, що державне підприємство «Спецтехноекспорт» продало два останні українські бомбардувальники Ту-95МС приватній фірмі всього за $250 тисяч. Саме один із цих літаків згодом з'явився на продаж в інтернеті. Після широкого розголосу оголошення було видалено, і в 2015 році ДБР порушило справу щодо перевищення службових повноважень. Я розумію, що всі хочуть заробляти, але ж існують адекватні варіанти. Наприклад, перша українська інвестиційна рейд-компанія «Інжур» пропонує кожному з нас інвестувати в проєкт будівництва електростанції потужністю 34 МВт. Прогнозована середньорічна дохідність «Інжур Енерджі» 15% в доларах США. Це бізнес-модель, яка дозволяє роздрібним інвесторам спільно володіти великими об'єктами нерухомості. Компанія керує об'єктом, а інвестори стають його співвласниками й отримують прибуток від орендних виплат та подорожчання вартості. Цей підхід працює в 44 країнах світу з 60-х років. Мінімальний поріг інвестицій в електростанцію від 6 тисяч гривень. В цей проєкт вже залучено більш ніж 600 мільйонів гривень. «Інжур» – це вже більш ніж 19 тисяч співвласників та 3,3 мільярди гривень активів в управлінні. Отриманий дохід інвесторів – більш ніж 806 мільйонів гривень. Місія проєкту «Інжур Енерджі» – підвищення енергонезалежності України та отримання прибутку для інвесторів. Вже замовлено обладнання, виграно тендер від «Укренерго». Електростанція знаходиться в процесі будівництва. Своєю інвестицією ви можете підсилити країну. Дуже цікавий варіант, правда? Деталі шукайте в описі до цього відео. Ну, це Ту-22М3 Туполєва, конструкторського бюро Туполєва. Але зосередимось на українській складовій історії цього літака. Це найпотужніший літак повітряних сил України. Так, в нас були літаки Ту-160, найбільший бойовий літак світу, і були Ту-95МС, але вони були на збереженні. А ці літаки безпосередньо були в двох полках, навіть трьох полках, ну там йшло таке скорочення. І останній полк української стратегічної авіації – це був Полтавський полк. І, до речі, ми стоїмо біля найбільш популярного українського бойового літака. Бо якщо подивитися на ту червону емблему, це емблема королівського авіашоу в Британії «Ріад». Це найбільше авіашоу світу. І коли демонстрували цей літак, там зібралося понад 5 сотень бойових літаків з усього світу. Навіть чоловік британської королеви, герцог Единбурзький, прийшов спеціально до нас
Йому відкрили кабіну, і мені вдалося його сфотографувати прямо в кабіні цього, не цього типу літака, а цього, власне, літака. Це дальній бомбардувальник з крилом змінної геометрії, 2 двигунами, і він здатний розвивати швидкість до 2400 км на годину, тобто чітко 2М розвиває. Ці літаки базувалися в Україні за Радянського Союзу, на території України, да? Значить, і були здатні нести основне їх призначення було, вони називалися бомбардувальники. І дійсно вони могли нести як бомбове навантаження, наприклад, коли в нас були маневри, да, Козацький степ, коли був міністр оборони Кузьмук, це в нас були єдині великі маневри за всю історію Збройних сил України, там, значить, до останнього періоду, скажімо так. Да? Так тоді ці літаки несли 69 250-кілограмових бомб. Тобто загалом він здатний підняти там десь до 30 тонн бомбового навантаження. Один літак. Да, один літак. А на тих маневрах Козацький степ, там 3 літаки скидали всі ці бомби. І там курява стояла на десь кілометрів на 5-6 і висотою десь до 2000 метрів. Суцільна така коричнева хмара, там ґрунт коричневий. Тобто вони скидали пустишки якісь певні? Ні, вони скидали нормальні фугасні авіаційні бомби. Ще були кошти для цього, щоб і заправити? Ну, бомб в нас була величезна кількість. Просто після СРСР ми ж вивозили всі запаси бомб з Європи. Як ми виходили, радянські війська виходили з Німеччини, виходили з Чехословаччини, тоді Чехословаччина була, виходили там з інших країн, Варшава, з Польщі. Да. Ну так ще про цей літак. В нього екіпаж складається з 4 чоловік. 2 пілоти, штурман і другий штурман, який в основному займався питаннями радіоелектронної боротьби. Ну, от. Літак здатний був нести до 3 ракет. Звичайно, він був розрахований, якщо політ на максимальну дальність, 1 ракета, причому дуже цікаво, половина ракети знаходилася в фюзеляжі літака, і лише нижня частина ракети була ззовні. І перед пуском там була така спеціальна система, вона, значить, там така паралелограмна система, вона опускалася в потік, і після цього скидалася, стартувала ракета. Да? От. А кожна така ракета, це ракета Х-22 «Буря». Це крилата, класична крилата ракета, але вона, на відміну від сучасних ракет, мала ракетний двигун. Не реактивний, не двоконтурний, а власне ракетний двигун. Бойова частина, наприклад, ракети в ядерному варіанті, вона могла нести бойову частину від 0,2 мегатонни до цілої мегатонни. Там залежало багато від типу бойової частини, а також від висоти скидання. 1 мегатонна, скажімо так, я завжди порівнюю з бомбою, скинутою на Хіросіму. Там була бомба 20 кілотон. Угу. Тут, якщо 1 мегатонна, це в 50 разів більше. Угу. Ну от уявіть собі, 3 ракети на такому літаку, це 1 літак, 150 Хіросім. 1 літак? 1 літак. Завантажений 3 ракетами Х-22. Саме ядерними, якщо? В ядерному варіанті, так. Да. Ну, тобто 1 літак міг би так пару міст російських знищити? Да. Після розпаду Радянського Союзу українські ВПС мали більше літаків, ніж всі країни Європи разом узяті, ну без Сполучених Штатів. Всі країни НАТО. Ну, а по стратегічній авіації, в нас літаків стратегічної авіації було більше, ніж в Росії. У нас було в 2 рази більше, ніж літаків Ту-160, ніж на той час в Росії. І було приблизно стільки ж літаків, скільки Ту-95 МС, стільки, скільки в Росії. Ну, в Росії було трішечки більше, лише Ту-22. Бо в них було ще угрупування на Далекому Сході. От за цей рахунок в них було більше літаків. А загалом Ту-95 вони 2 полки вкрали в Казахстану. До речі, літаки, які просто російські пілоти перегнали без дозволу влади Казахстану. Вони вкрали, коли Радянський Союз розпадався, так? Так, да, після розпаду, вже після оголошення незалежності Казахстану, вони скористалися нерозбіріхою, значить, з тим, хто, кому підлягають стратегічні сили. Там деякий час була концепція, що стратегічні сили будуть спільними. От сухопутні війська, там якісь
Значить, там тактична фронтова авіація буде кожної країни, а стратегічні будуть спільними. І от росіяни скористалися цим і перегнали літаки, потім трішечки компенсували винищувачами, передали деяку кількість Казахстану. От. А нам вдалося дуже просто не дати перегнати ці літаки. Бо самі розумієте, стратегічна авіація, там був величезний процент льотного складу з Росії, росіян. Не намагалися вкрасти? Так, звичайно. Звичайно, це ж нормально. Для росіян це нормально, щось вкрасти. Значить, вони 4 бомбардувальники Су-24 перегнали. Просто вкрали, отак по безпреділу забрали? Да, і потім їх ще й нагородили за це. Значить, командира цієї групи, командира полку, який це здійснив. Здається, з Дубна полк. Да. Його ще й нагородили в Росії і підвищили в званні. От. А в нас зробили дуже просто. В нас зенітки, ну, шилки, самохідні зенітні установки, просто вигнали на злітно-посадкові смуги. І все. І не дали І все, далі? Да. А далі, значить, можеш пробувати, значить, злетіти. Це вже було після того, як вкрали перші да. 4, так? Це вже після того вони наші? Ні, це процес, що паралельний. Йшло велике розділення. Люди, українці, масами просто кидали російські військові частини, переїжджали сюди в Київ, і в нас присягу на вірність України приймали на площах. На площах, бо не було таких залів, да? Не було таких залів, які б містили бажаючих. Тоді було головне якось здихатися Росії, росіян, значить, і ми там, звичайно, були демарші, були, значить, і це значно погіршило стосунки між генералітетом нашим, українським і російським, генералами, які прийняли присягу. От, бо, наприклад, командувач дальньої авіації приїжджав сюди і хотів зняти призначеного командувача української, значить, командувача дивізії цих бомбардувальників 22. От, Дейнекін був такий генерал російський. Да. Він приїжджав сюди, якраз мені довелося бути на зборах, коли, значить, наш український командувач відмовився, значить, виконувати ці накази. Сказав, в мене є своє командування. От, і, так би мовити, значить, поки не буде вирішено політичне рішення, жодних перегонів не буде з нашої території. Якби у нас залишилася стратегічна авіація, яку всю розділили, розрізали і так далі, як ви вважаєте, як би це вплинуло на хід війни, яка зараз іде? Жодним чином. Це для нас були б зайві витрати. Бо літаки мають через деякий час обслуговуватися. Розумієте, має бути перевірки, має бути вчасні капітальні ремонти. Добре, там Ту-95 МС, у нас був завод в Миколаєві, який ремонтував Ту-142. Але він ремонтував виключно планер літака і обладнання там спеціалізоване тієї машини. Ту-95 МС, він, загалом можна було б ремонтувати, в Білій Церкві був ремонтний завод. А де ми б ремонтували Ту-22? А де б ми ремонтували Ту-160? І головне, хто б давав нам запасні частини? Розумієте? Оце була проблема. Росіяни не хотіли нам давати, змушували купувати за валюту, купувати запасні частини до наших винищувачів і штурмовиків, і бомбардувальників. Да? От. Тобто ці літаки просто, ми б втрачали шалені гроші, до 100 тисяч доларів коштувало зберігання бомбардувальника, лише зберігання на базі збереження на рік. Окрім персоналу, так? Да? Це все разом. Утримання аеродрому, утримання персоналу. Одного літака 100 тисяч? Одного літака, да. А в нас було 23 Ту-95 на аеродромах і, здається, 19 Ту-160. Дивіться, а з іншого боку, можливо б Росія не напала, тоді знаючи, що у нас є чим відповісти, якби там ядерна була. Ні. Ці літаки просто були б небоєздатні на цей час. І все. А от ракети до них, Патріот Х-55, потрібно було б зберегти. Оці ракети не були б нам корисними. Якби залишили ракети Х-55, оце дійсно в нас же було 575 таких ракет. І було обладнання для їх обслуговування. Ще раз скажу, в нас був завод, який виробляв ці ракети. І на Мотор-Січі виробляли до них двигуни. Ми б могли відновити це виробництво і мати ще більші запаси цих ракет. І тоді росіяни думали б, нападати чи ні.
а бомбардувальники нам би не допомогли. А ви знали, що повна заправка бомбардувальника – це приблизно 50 тонн авіаційного пального, якого вистачить на 7 тисяч кілометрів? Для порівняння, заправка сімейного авто – це близько 40 літрів. Я завжди заправляю авто пульсом на око і не раз розповідав вам, що це допомагає збивати ворожі розвіддрони. А тепер за підтримку дронопаду можна виграти багато крутих подарунків, а головне – новеньке Volvo XC60. Як це працює? Все дуже просто. Заправляєте від 20 літрів пульсу, трясете телефоном додатку «Фішка» і виграєте призи. Пальне, кава, додаткові знижки або ж Volvo XC60. Воно щомісяця буде розігруватися серед усіх тих, кому в грі випало зображення авто. Чим більше шансів, тим більше можливостей, що Volvo буде саме вашим. В цій грі ми точно у виграші, тому що ворожих дронів стане менше. А ми отримаємо приємні подарунки. Око за око. В світі є таке поняття, як авіакраїни. Чи відноситься до таких Україна? Звісно, однозначно так. Ми є одна з небагатьох країн, буквально 5-6 у світі, які можуть називатися авіаційними країнами і країнами повного авіаційного циклу. Ми маємо глибоку історію в цьому питанні. З кінця 19 століття в Україні, тут, буквально на цих землях в Києві, відбувався бурхливий розвиток повітроплавання, що було синхронно із тими подіями, що в той час відбувалися в Америці, в Британії або Франції, які вважаються основоположниками цієї галузі. У нас є розвинене виробництво і конструкторське бюро власні, які розробляють літаки. У нас є потужна інженерна школа, і ми як університет є її частиною, і зараз робимо дуже багато зусиль для того, щоб запросити саме молодь вступати на інженерні та авіаційні спеціальності, тому раді і дуже запрошуємо. А також ми як країна маємо інтеграцію в ринок. І в глобальний, і маємо розвинений свій ринок та інфраструктуру. У нас є свої аеропорти, свої авіакомпанії, які літають. Тому так, Україна повноцінна, велика, потужна авіаційна держава. А більше того, я би сказав, не тільки авіаційна, а аерокосмічна. Таких держав ще менше. Це держави, які можуть самостійно виробляти і запускати в космос космічні апарати. Просто коли вивчаєш трошки цю галузь, то може здатися, що наша авіаційна напрямок, він більше про минуле, про часи Радянського Союзу, що тоді все було створено, там на початку, як ви сказали, 20-го століття, в кінці 19-го, а що зараз ми не такі активні, як це було раніше, що період незалежності він дуже важкий, дуже сильно вдарив. Це дуже хороше питання. З одного боку і так, я погоджуюсь, що останній літак, який ми продали, це там був 10 років тому, на Кубу один літак виробив завод Антонов по контракту там, в 2015-2014 роках. Великий дуже вплив. Воно, в принципі, так і в всьому світі. Мали ковід, це для всього світу, і за ним війна, це для України, зокрема. Але з іншого боку, війна, вона підсилила іншу експертизу. Дуже багато появилося приватних розробників, які наростили експертизу в безпілотній галузі. Тобто є надія, що ці всі люди, ці всі експерти, які утворилися, вони потім після перемоги допоможуть швидко відновити і авіаційну галузь. Але в чому ще велика проблема? Чому важко буде? Є один момент, чому дуже важко буде це відновити. Це є люди. Якщо не буде в країні достатньо молодих інженерів, які розуміються у міцності матеріалів, в авіаційній міцності, то не буде існувати жодне конструкторське бюро. Якщо не буде свого власного конструкторського бюро, не буде ні виробництва, ні продажів, ні власної авіаційної промисловості. Тому
до чого я підводжу, що зараз в час війни дуже важливо, коли прилітають шахеди, частково знищується виробництво, дуже важливо вкластися в людський капітал. Тобто в освіту. Тому ми запрошуємо зокрема в авіаційний університет, нас звертати окрему увагу на авіаційні спеціальності. Так, вони, можливо, трошки складніші, але галузь має дуже великий ресурс. Там високі зарплати, цих людей забирають з руками і з ногами. Ось, наприклад, сьогодні зранку у нас була нарада з Міноборони, просили таких самих спеціалістів. Їх дуже мало. Ми хочемо, щоб допомогти державі навчити їх більше. Тому запрошуємо до нас. Чи можливо відновлення польотів в умовах повномасштабної війни, таких як зараз, балістика, шахеди і так далі? Дивись, моя така суб'єктивна думка, що відновити політ чисто теоретично можливо. У нас факультет транспорту, ми разом зі спеціалістами моделювали деякі сценарії, і чисто технічно літак, який від точки взльоту до виходу на ешелон, це умовно там 10 тисяч метрів, це займає 7-10 хвилин. Жодна балістична ракета чи інша ракета, вона не здатна фактично досягнути цей літак як ціль. Тому з теоретичної точки зору це можливо, але... В день запису цього інтерв'ю в небі над столицею був помічений Ан-124 «Руслан». Він успішно перелетів до Лейпцига. Погодьтесь, це дає надію на повернення цивільних польотів над нашими містами. Треба дивитися на роботу аеропорта в комплексі, тому що коли один злетів, інший літак готується борт до взльоту. Є персонал, який працює в аеропорту. Тому моя така оцінка, що якщо відсутні будуть безпекові гарантії, не буде певної рамки там, перемир'я чи кінця війни, відновити пасажирські перельоти і роботу аеропортів цивільних в штатному режимі, це буде, мені здається, дуже складно, ну фактично неможливо. Тому що питання в ризиках. Хто готовий буде взяти на себе ці ризики? Завжди кінцеве рішення приймає той, хто виконує політ. Тобто авіакомпанії і аеропорти, вони повинні погодитися на те, що вони приймають такі ризики. Звісно, в колаборації з військовими, коли буде певне прикриття, певний щит чи система ПВО, існують, я думаю, комбінації, коли певні речі, там, наприклад, карго-перевезення транспортні, вони будуть можливі, особливо із міст, які близькі до західного кордону, там де дуже маленьке плече, наприклад, той же Львів. Але знову ж таки повторюсь, що рішення комплексне, воно складне, його неможливо прийняти там чисто на вольових. І я думаю, що десь на рівні військово-політичного керівництва це все повинно бути скоординовано і прийнято. Інакше, я думаю, це неможливо. Мене звуть Валерія Бойко. Зараз у мене 20 годин практичного нальоту. І зараз я в процесі отримання першої приватної ліцензії. Скільки потрібно часу, щоб підготувати пілота літака зі самого старту, з заходу на навчання і до того моменту, як ви вже летите? Якщо навчання включає в себе тільки приватну авіацію, тобто ви хочете літати тільки заради свого задоволення, не для того, щоб працювати в авіалініях, то півроку. Півроку цього достатньо абсолютно, щоб отримати першу приватну ліцензію. Ви можете з нею спокійно приходити в будь-яку авіашколу або там, де є літак, орендувати його і літати скільки вам завгодно. Якщо я хочу бути пілотом, там, не знаю, МАУ, SkyUp, Emirates і так далі. Тоді вам потрібно 1,5-2 роки, в залежності від того, наскільки активно ви будете навчатися. Взагалом 1,5-2 роки. Від нуля до ATPL або до CPL, до комерційної ліцензії і до ліцензії, з якою ви зможете працювати як командир авіасудна. Я вирішила піти в цю галузь, тому що я в житті не відчувала нічого подібного до відчуття польоту, коли ти саме за штурвалом. Це абсолютно інше від відчуттів, коли ти сидиш як пасажир. Особливо на маленьких літаках, кожен рух ти відчуваєш на собі. Коли ти розумієш, як взагалі відбувається процес польоту, що ти літаєш не на магії, а на
просто потоках повітря, які залітають на твоє крило, то ти розумієш, що зараз якщо ти щось не так зробиш і воно зірветься, ти можеш впасти, і ти цим керуєш. І це неймовірно круто. Насправді, перший раз, коли я злетіла, спочатку в мене в голові було: Боже, я ніколи не буду робити це сама. Мій інструктор такий: вниз, наліво, направо, дивись, я така. Він сказав, що я виглядаю дуже щасливою, і я справді була дуже щасливою. А скільки заробляє пілот літака? Найменша зарплата у пілотів, наскільки я знаю, це десь в районі $2000. Якщо це дуже престижна, крута авіакомпанія, де ти працюєш першим пілотом, тому що перший пілот заробляє приблизно вдвічі більше, ніж другий пілот, то це може сягати до 20. Жінок-пілотів зараз дуже підтримують. Насправді є дуже багато авіакомпаній, які зараз надають перевагу жінкам для того, щоб підтримати жінок у тому, що вони вирішили ставати пілотами. Але якщо говорити не про саму авіацію, якщо ти десь комусь скажеш, що ти йдеш на пілота, в тебе 10 разів запитають: тобто ти маєш на увазі на стюардесу? Ні, на пілота. На стюардесу? Ні, на пілота. Тобто, да, людей ще це дивує. До прикладу, коли я вступала, всього в Україні було 3 діючих жінки-пілота. В моїй, до прикладу, групі навчальній всього 5 дівчат, а, до прикладу, на другому курсі 13 дівчат. Тобто тенденція різко зростає. Давайте вподобайку поставимо тут і підтримуємо Леру і всіх жінок-пілотів в коментарях. В свій час ви сказали, що ця війна, авіація РФ себе дискредитувала. Розшифруйте, будь ласка. Ну, по-перше, почали відмовлятися від російської авіаційної техніки. От Індія замість того, щоб купити російські винищувачі, купила французькі Рафалі. Єгипет відмовився від російських найсучасніших винищувачів Су-35. І вони вже третій рік стоять під парканом на заводі-виробнику. От, здається, в Комсомольську-на-Амурі стоять під парканом. І їх зараз спробували втюхатися Марокко, і вони теж спочатку так поговорили, не стали. Їх начебто купив Алжир. Але Алжир, він з початку незалежності купує виключно радянську зброю. От, тому зараз навіть Іран не купив ці літаки. А чому? Що сталося? Ну, всі розуміють, що росіяни не зможуть забезпечувати їх нормальне функціонування. От китайці купили Су-35 і купили заодно собі купу проблем. Вже було багато публікацій, що літаки подовгу простоюють на землі в небоєготовому стані. Запчастини, обслуговування, проблеми, там, ті чи інші технічні проблеми, ті чи інші логістичні проблеми. От. І зараз практично та частина світу, яка закуповувала російську зброю, дуже над цим думає. Ну і Сполучені Штати за президента Байдена, вони теж впливали на те, щоб Росія не розвивала експорту своїх озброєнь, бо це додаткові гроші на війну проти нас. Ви ж розумієте, що якщо, наприклад, російська зенітна ракета для власних збройних сил продається там за $500 тисяч, то на експорт вона йде за 1,5 мільйони. Тобто там велика різниця в цінах. От. Ну і крім того, всі бачать, що російська зброя себе не зарекомендувала. Ви ж бачите, в нас в 22-му році була слабка стара радянська ППО. Навіть її російська авіація не здатна була подолати. Слухайте, скільки разів вони прозвітували, що вся ППО знищена, всі літаки знищені в Україні? Ну, одна справа прозвітувати, а практично всі країни мають своїх військових атташе і загалом мають можливість і дані розвідки отримувати, що реально відбувається в світі. Да? Крім того, по збитих є купа ресурсів, в тому числі в інтернеті, які фіксують кожний збитий і не те, що збитий, а літак, який впав з будь-яких причин. От. І там чітко видно, який рівень аварійності. В 22-му році росіяни втратили 10 бойових літаків в аваріях і катастрофах поза лінією фронту. 10. Це приблизно 20% всіх бойових втрат. Це бардак всередині країни, галузі, чи це от наші удари по їхнім заводам теж там, в принципі, сильно впливають? Ні, заводи далеко. Заводи – це Новосибірськ, Комсомольськ-на-Амурі, Іркутськ. Бозна де.
по авіабудівних заводах, ну, Казань найближче, але там завод стратегічної авіації. Це не заводи, це просто, значить, в зв'язку з чим питання? В зв'язку з тим, що аварійність висока? Так, ну взагалі так. Ну, перший рік війни і стрес. Я це пояснюю стресом і загалом тим, що люди не готові були до війни. Бо в наступних роках цей рівень аварійності впав. Зараз з них там 5-7 літаків, ну мінімально 5 кожного року падають з небойових причин. Ну, тому що загалом війна – це така штука. Ти не воюєш, але ти знаєш, що зараз ти покажеш добрий результат, да, і завтра тебе пошлють воювати. А небагатьом хочеться це робити. Ну, тобто причин таких об'єктивних, які б сказали, що 10 літаків втрачені в цьому році, таких не було. Росіяни кажуть, значить, технічна несправність. В них стандартне формулювання. Щоб не було, технічна несправність, льотчик відвів літак від населеного пункту і катапультувався. Успішно чи ні? Питання таке. Офіційні дані, те, що Росія втратила 420 літаків та 337 гелікоптери. Чи є у нас розуміння за ось ці з 22-го року, чи є розуміння, скільки в них лишилося, скільки там ще резерву? Справа от в чому. В них є втрати, які вони відновили, і є втрати, які не відновлювальні. Росіяни втратили приблизно 40 штурмовиків. Ну, давайте так, давайте почнемо з загальних втрат. Те, що дає значить, речники нашого Міністерства оборони чи Генерального штабу, да, це загальна кількість успішних пусків. Я ж кажу, що в нас нема повітряних боїв, коли льотчик бачить, що літак впав. В нас є або пуски ПЗРК по російських літаках і гелікоптерах, після чого там літак кудись летить, може десь, якщо він тут впав, ми бачимо, що це результат. А якщо він полетів на свій аеродром, і він не збитий, а лише ушкоджений. Аналогічно для зенітного ракетного комплексу. Запустили ракету, ціль була, ціль зникла. Можна вважати, що він збитий, а можна вважати, що він виконав антиракетний маневр і вийшов з зони ураження. Або був підбитий, ну як російський літак Іл-22, да? Коли збивали А-50, там зачепили ще й літак Іл-22. І цей літак просто пошкоджений, сів на аеродромі. Які з цих літаків потім були списані, які відновлені і продовжують бойові дії, невідомо. Тому деякі інтернет-ресурси, користуючись ОСІН технологіями, вони вираховують реальну кількість збитих, які підтверджені відео і фотореєстрацією, або підтверджені російською і українською стороною. От росіяни дуже часто кажуть, так, втратили літака, втратили екіпаж, там штурман загинув, льотчик вцілів. От. А тоді рівень втрат падає втричі. От зараз, вчора, значить, Британський інститут дослідження війни, здається, сказав, що загалом втрати росіян в літаках складають 135 літаків приблизно. Це співпадає з моєю базою даних, яку я теж з колегами перевіряю. В мене 132 літаки. Але я не враховую літаки, наприклад, які були знищені на аеродромах, там вірогідно, що були знищені або пошкоджені. Але ці літаки теж могли бути списані. Тобто я таким чином цей рівень втрат для того, щоб зробити його вірогідним, ділю навпіл. І приблизно воно відповідає рівню російських втрат. От. Але російська промисловість продовжує працювати. В 22-му році росіяни випустили 29 літаків, в 23-му там 27 літаків в 22-му році, приблизно 25 літаків в 23-му році і 24-25 в 24-му році. І ще 10 літаків в нинішньому році. Тобто є втрати відворотні, є невідворотні. От, наприклад, втрата штурмовиків Су-25, порядка 40 машин, вони не відновлювальні. Бо цей тип літака не випускається більше. А втрати літаків Су-30, Су-35, Су-34, російські заводи їх випускають. І ситуація парадоксальна. Якщо літаків Су-34 приблизно повністю відновлені втрати, вони починали війну, маючи приблизно там 120-130 літаків, і зараз мають таку саму кількість. То по літаках Су-30СМ і по літаках Су-35 в них наросла ця кількість. Вони лише в цьому році вже випустили 6 літаків Су-35. Тобто зараз кількість літаків там Су-35 вже сягає десь 130-140, Су-30-х там втрати порядка 7 літаків.
Ну, вони випускаються менше, десь по 6 літаків на рік. Теж десь на 10-15 літаків зросла. Можна сказати так, що окрім штурмовиків, і стратегічна авіація, вона теж не відновлювальна. Ту-95 МС їм ніде взяти, які знищені в операції «Павутина». Інші втрати по літаках покоління 4++, тобто найсучасніших, вони відновлені. А ви якраз сказали... І російські зброї, російські повітряні сили, вони загалом залишаються потужними. Єдине, що ми зробили, ми змусили їх відлетіти якнайдалі. Вони вже не можуть по кілька разів на день той самий літак скидати по нас бомби чи проводити якісь пуски ракет по нашій території. Їм доводиться зараз долати не 200 кілометрів, чи не 50 кілометрів, якщо вони там стартували, наприклад, з Міллєрова. Там до українського кордону 18 кілометрів, ну плюс там півсотні чи сотня кілометрів по тимчасово окупованих територіях. А зараз вони летять за 700 кілометрів. З Волгоградської області летять. Тобто у них зараз літаків навіть більше, ніж на початок повномасштабної війни, наскільки я розумію? Якщо не враховувати штурмовиків, то ситуація загалом така. Вони десь втратили загалом 130 літаків, враховуючи, значить, цей рік, десь до 90 літаків вони випустили. Це один з найпопулярніших у світі гелікоптерів Мі-8. Він пройшов багато гарячих і навіть вологих місць. Ліберія – миротворча місія ООН. Наш вертолітний загін рятує місцевого жителя з креативом і міцними обіймами. Цей гелікоптер з 60-х років дотепер випускається на 2 підприємствах в Росії. Випускається масово, модернізується весь час, йде на експорт. Але двигуни до цього гелікоптера робилися в Україні на Мотор Січі. Практично на всі варіанти цього гелікоптера стоять моторсічівські двигуни. І єдине, в чому зараз в нас перевага над росіянами, на наших Мі-8, основа цей гелікоптер Мі-8, треба сказати, що це основа нашої армійської авіації. На наших Мі-8 стоять більш сучасні, більш потужні і кращі загалом по комплексу характеристик двигуни випуску Мотор Січі. У росіян стоять більш ранні моделі цього двигуна. Вони зараз що зробили? Вони захопили філіал заводу Мотор Січ у Сніжному. Вивезли звідти, от пам'ятаєте ці величезні, в 14-му і далі роках, величезні білі фури? Так, гумконвой. Вони приїжджали, казали, що це гумконвой, а назад вивозили станки зі Сніжного. І зараз під Санкт-Петербургом, значить, там на заводі Клімо, там КБ Клімова, створили завод і там почали випускати двигуни ВК-2500. Це той самий український ТВ-317, якоїсь там модифікації, які розробили на Мотор Січі, на КБ Прогрес, значить, в Запоріжжі. Його загалом створили, підготували всю оснастку для технічного виробництва для Мотор Січі і за часів Богуслаєва благополучно передали в Росію. З нього, наприклад, не можна швидко вивантажити щось чи завантажити. Ну, ви самі бачили, да? Є двері, в яких, значить, можна там, якщо він зависає, можна зіскочити або виходити. Загалом він здатний взяти 24 бійця з повним озброєнням. Але поки вони вийдуть, це потребує часу. Якщо взяти, наприклад, американські чи європейські аналоги, там відкриваються бічні двері, фактично стінок нема. І за кілька секунд всі, хто на борту, вони випригують з гелікоптера. А як ви оцінили, коли дізналися, що на таких гелікоптерах наші полетіли в Маріуполь, в оточений Маріуполь повністю? Як ви цю місію оціните? Місія це була за гранню небезпеки. За гранню. Бо я розумів, що це практично смертник. Я прекрасно знав ці райони. Я літав над цими районами. Це Чорноморське узбережжя, Азовського моря узбережжя. Да? Я більш-менш там літав, знаю. Я знаю, як важко там пройти так, щоб тебе не помітили. От. І я вважаю, що це був... я спілкувався з льотчиками, які брали участь в цій акції.
От, знаю, що втрати були цих гелікоптерів, да? Значить, що 2 гелікоптери збили. От. І довелося як робити? Довелося прокладати маршрут так, щоб на Маріуполь заходити не з суші, а з моря. Тоді ще там не було російських кораблів, і можна було відійти глибше в море, так, щоб не можна було уразити гелікоптери. І вони змушені були пролітати над морем, потім з моря заходити і сідати на території заводу імені Ілліча, де вони були, да, де були останній пункт опору, і якусь кількість, хоча б поранених наших бійців, вдалося звідти вивезти. Це була операція, ну, за яку дійсно треба давати Героїв України. І, розумієте, 22-й рік, да, вже начебто зрозуміло, хто ворог, але все одно на цю операцію полетіли в основному старші офіцери, пілотами гелікоптерів. Командир ескадрилі розповідав мені, да, що каже, поставили завдання, що треба летіти, бо наші хлопці в небезпеці, да, вони оточені, їм треба привезти, ліки привезти, боєприпаси, хоча б легкі боєприпаси привезти. Да, там легкі мається на увазі там, якісь протитанкові там, гранатомети, патрони, там, гранати привезти, да, там, до гранатометів. Да. От, забрати поранених. Хто добровольці є, хто полетить. Армійська авіація. Вони розуміли, що це таке. Да? Командир сказав, добре, полечу я. І зібрали спеціальну групу. Це не був підрозділ окремий. З усіх бригад армійської авіації зібрали групу. Дуже старанно маршрути цих місій опрацьовували з нашим ГУРом, Головним управлінням розвідки. Вони по останніх матеріалах, де розміщені російські, там не просто треба було, де розміщені зенітні засоби, а де просто є військові частини. Бо цей гелікоптер можна збити із кулемета. Він не броньований, від слова взагалі. В нього є невеличкі такі на військових варіантах, в нього є невеличкі щитки біля кабіни пілота і все. Попадання по двигуну, він сяде просто, значить, якщо виведуть з ладу, там наприклад, редуктор виведуть з ладу, він просто сяде. Не зможе. Або прострелять лопасті гвинта, то взагалі впаде. Хвостовий гвинт. Гелікоптер має велику кількість вразливих місць. І льотчики це розуміли. Мі-26 дотепер утримує титул найбільшого і найбільш вантажопідйомного гелікоптера світу. Ну, по розмірам ви бачите. Це такий добрячий, навіть не вагон, навіть більший простір. І цей гелікоптер здатний був піднімати вантажі вагою до 20 тонн. От на зовнішній підвісці міг легко нести до 20 тонн. Це був основний гелікоптер, який використовувався як військовими, так і цивільною авіацією. Наприклад, тягати бурові вишки в Сибіру Мі-26. Або розосередження, якщо є реальна загроза війни, розосередження ракетних комплексів, таких оперативно-тактичних комплексів. То якщо перевезення особового складу, тут можна були 4 ряди сидінь, 2 по бортах і ще 2 посередині. І тут можна було посадити 96 солдатів з повним озброєнням. Це такий стандартний варіант. Або перетворити на медевак-варіант медичної евакуації. Тоді в 4 поверхи були спеціальні кріплення, металеві кріплення, і поранених на ношах можна було в 4 етажі, скажімо так, розмістити. Це літак Ан-2. Багатоцільовий літак з поршневим двигуном. Всі ж знають конструкторське бюро Антонова. Так от з цього літака все починалось. 47-й рік. Повоєнні часи, бідні повоєнні часи. Що роблять росіяни? Винищувачі, бомбардувальники переробляють на реактивну тягу військову авіацію. Що роблять в Україні? Сільськогосподарський літак. Значить, схема біплана. Вона ще до війни була скомпрометована. Що таке 2 крила? Це етажерка, да? Але для сільськогосподарського літака це дуже вигідна схема. Вона така, вона потребує мінімально, тут велика площа крила, мала швидкість
І цей літак не потребуватиме довгих злітно-посадкових смуг. При цьому 1,5 тонни навантаження і ядохімікати, і можна використовувати як легкий транспортник. Ви сказали про китайців. Відомий кейс, як вони купили авіаносець, да, який було зроблено в Україні. Повністю його забрали, там перепрацювали, все вивчили. В авіагалузі вони так само працюють? Ось купують? Практично так. В Китаї він випускається десь з 48-го по 25-й рік. Досі? Досі. В Китаї є завод в Сіцзячжуані. Я був на цьому заводі, був у 2018 році. Там стояла ціла лінійка цих літаків. Серійне виробництво, звичайно, воно розпочалося в Києві, на Київському заводі. У нас Авіант-завод Святошино. Вони купують за копійки, потім вивчають технологію. Головне, що їм потрібно, це технології. В них проблемно розробляти нові технології. Вони стараються або запозичити, або не гребують, щоб вкрасти технологію. І після цього пускають серійне виробництво, потихеньку щось вдосконалюють. От в китайців я бачив принаймні 4 варіанти Ан-2. Якщо близько підійти, то можна зрозуміти, що він ще обтягнутий полотном. Він не цілковито металевий літак. Крила в нього обтягнуті полотном. Вони хотіли повністю перетягнути до себе Мотор Січ, наприклад. Да? Аналогічне виробництво зробити в Китаї, вже було все домовлено. Наш герой України, відома людина. Да, це ви сказали. Вже практично продав їм виробництво, технологічні цикли виробництва. Але, на щастя, своєчасно зрозуміли, що цього не можна робити, бо тоді китайці отримають практично все для цілої лінійки двигунів. На Мотор Січі випускалося все. Практично все. Ми сьогодні кілька разів згадували про Мотор Січ, про це легендарне підприємство. Наскільки воно важливе для всієї авіагалузі і України, і інших країн. Як ви вважаєте, чому ось вони дійшли до такого високого рівня? Де цей злам був, коли вони стали такими важливими? Вони встигли зорієнтуватися в нових обставинах. От, скажімо, російські КБ, от приїжджаєш десь в 90-х роках в російське КБ, там стоять кульмани, сидять бабусі, там десь за кульманами п'ють чай і креслять вручну. У нас, згаданий нами, значить, Петро Васильович Балабуєв, вже ще за Радянського Союзу в 80-х роках, по-перше, перевів створення літаків на комерційні рейки. Він просто пішов до тодішнього прем'єра СРСР Ришкова і сказав: не маєте у вас грошей на виробництво літаків, дайте нам кілька літаків «Руслан», ми будемо возити вантажі на цих літаках, а на ці гроші створювати і випускати літаки. Тобто все ж таки те, що ми якось ближче до Європи, воно впливає на нас. І ми просто таким чином утримали позиції, бо ми швидко перейшли на комерційні рейки. Комп'ютерні технології створення літаків. Вони першими з'явилися у Антонова. А потім вже там подивилися на успішний досвід антонівців, і інші КБ теж почали створювати, закуповувати західні. Закуповувати російських не було і радянських не було. Комп'ютерні системи проєктування літаків. От. І вже коли ми створили, наприклад, літак Ан-70, то казали, що нам не потрібно ввести креслення цього літака до Франції, до Тулузи, до заводу в Тулузі. Ми все можемо передати по інтернету. Тобто теж більш-менш сучасно слідкував за найсучаснішим обладнанням і завод Мотор Січ. І при ньому було потужне КБ «Прогрес», яке теж створювало, весь час слідкувало за тенденціями у світі і старалося під ці тенденції підводити параметри своєї продукції. Українська авіація – це Сікорський, Антонов, літак «Мрія», «Руслан», який дуже котирується в усьому світі. Як ви вважаєте, в чому секрет успіху, що наша країна стільки дала цій галузі? Сікорський починав в Києві. Свої перші 7 літаків він створив в Києві. І він не був один. Це була така група, яка називалася, історик Шавров, такий знаменитий авіаційний історик, він називав цю групу «Київські конструктори». І коли Сікорського запросили в Санкт-Петербург будувати там російські літаки, то Григоровича, конструктора з цієї групи, запросили в Москву випускати
літаючі човни, які теж дуже знамениті, М5 і М9 човни. І у нас був такий сахарозаводчик Терещенко, да, який створив тут перший поїзд-авіаремонтний завод. Просто тут в нас в Україні було таке трішечки вважалося Європою. Москва в ті часи до Першої світової війни. Це була така одно-двоповерхове село, таке велике село. Велике по території, але село селом. Санкт-Петербург був більш інтелігентний, ну зрозуміло, да, там була столицею. Да? І порядків в нас просто не було таких жандармських порядків. А високі технології розвиваються там, де є вільнодумство. І там була ще одна проблема – двигуни. Тут про це не кажуть, але наші просто їм ближче до Європи, а всі двигуни авіаційні в той час діставали з Франції. І треба згадати, що завод, який випустив найбільше літаків за Першу світову війну, це теж завод Одеський, а не Московський і не Санкт-Петербурзький. От завод Анатра, значить, зараз це Авірс завод, да? Значить, він випустив найбільше літаків, причому створених теж, сконструйованих теж в Україні. А як ви вважаєте, чи потрібно Україні після завершення війни відновлювати літак «Мрія», найбільший літак світу? Ні. Чому? А він не окупиться. По-перше, це не український символ, це радянський символ. Цей літак був створений за СРСР, по-перше. По-друге, цей літак не показав такої комерційної ефективності, як Ан-124. Ну, скільки він виконував рейсів за рік? До пандемії 10-12 рейсів. Коли не приїдеш на КБ Антонова, він завжди там стоїть на території. А Русланів там не побачиш, вони літають по всьому світу. І база в них не в Гостомелі, а база в них в Лейпцигу. Розумієте, бо їм нема сенсу. Вони здійснюють перевезення по всьому світу, і з Німеччини їм зручніше літати. От. І це перший показник. Літак не користується попитом. Ви хочете вгатити туди $500 мільярда і знову отримати символ, при тому, що держава після війни, самі розумієте, який буде економічний стан і які величезні будуть борги нашої держави. Тому думка не змінилася, і я думаю, що навіть антонівці розуміють, що це не той шлях. Там же розумні люди працюють, розумієте? От. Вони теж оцінять обстановку і побачать, що це не той шлях, яким потрібно розвивати українську авіацію. Категорично ми за те, щоб мрію відновити колись. Це, я поясню чому. Я знаю, що дуже багато людей з галузі професійних мають багато аргументів, чому це комерційно невигідно і так далі, і я з цим погоджуюсь. Але питання, чи потрібно відновити українську мрію, однозначно так. Бо це, розумієш, це більше навіть ніж символ. Це символ, який дає наснагу, дає мотивацію і військовим, оцей великий український найбільший літак, так? Спроможність він демонструє українську, так і цивільним. Це є дуже потужний символ української держави за кордоном. Куди б ми не їхали у відрядження, завжди, от у нас у всіх є піни у вигляді мрії, завжди це викликає величезний такий ефект захвату, поваги до цієї країни. І разом з тим у нас виникає велика гордість. Я вважаю, що це така психологічно-емоційна підтримка, яка не коштує жодних грошей. Тобто проект «Мрія» фізичний, як літак, я думаю, його за меценатські, за кошти різних донорів, яких є багато по світу, вони готові докластися, щоб ця мрія reborn, перевідновилася. Ось, тому однозначно мрію українську потрібно відновлювати. Інше питання – це хто її буде відновлювати. Українські спеціалісти, які мають експертизу і досвід в цій сфері, в літакобудуванні, ну, чесно скажемо, вони вже такого, дуже багато з них предпенсійного віку. Комусь потрібно ці знання передати, і хтось має стати новим українським Ігорем Сікорським, Олегом Антоновим. Україна повинна зазвучати новими конструкторськими іменами. Тому ми, власне, і в нашому холі в центрі вступника принципово розмістили мрію для того, щоб цей новий український видатний авіаконструктор знайшовся, прийшов до нас на навчання, вступив
в цьому чи в наступному році. Наприклад, потрібно було привести системи залпового вогню до Польщі від виробника в Сполучених Штатах. Це зробив Руслан. Інші там важливі перевезення, ну, наприклад, для наших Збройних сил, це теж Руслани. Вони зараз крутяться, вони літають. Комерційний літак не має стояти на землі, пускати корення в землю. Він має бути весь час в повітрі. Скільки він літає, стільки він приносить прибутку. Скільки він стоїть на землі, стільки він дає збитків. А мрія, вона в основному стояла на землі, ну і літала під час красивих авіашоу там. В світі, коли прилітала мрія, я сам свідок, до аеропорту, в який прилітала мрія, збиралося тисячі фанатів, які лише знімали її зліт чи посадку. Але і все з того, все, що ми маємо з того. А потрібно мати реальні гроші за експлуатацію такого літака, щоб вона мала комерційний сенс експлуатації. Ви одного разу сказали, що нам потрібно повторити шахет. Ми досі цього не зробили. Як вважаєте, чому? І чи можливо це зробити? От просто взяти його і повторити? Я це питання задавав конструкторам, задавав інженерам, задавав керівникам великих, скажімо так, підприємств, концернів, навіть можна сказати, які виробляють зброю, я жодної відповіді не отримав. Я можу здогадуватися, що всі прийшли зі своїми проєктами, а тут потрібен загальнодержавний проєкт. І зібрати всіх конструкторів в одну групу не видається можливим. Тобто в когось вдалий двигун, в когось вдала аеродинаміка, в когось вдале управління, але це треба було б сконцентрувати, а простіше за все скопіювати шахет. Дуже великий акцент зараз на безпілотниках, і є люди, які говорять, що вже такі великі літаки, бомбардувальники – це не актуально, що в сучасній війні це вже не буде грати такої ролі. Ви згодні з цим, що безпілотники, вони відтіснили трошки бомбардувальники, там літаки взагалі цю галузь, не на перші місця? Ні, не згодний. Чому? Безпілотники в якому сенсі? Зараз кожен бойовий літак, який розробляється, 5-те покоління, 6-те покоління, майже паралельно розробляється пілотований і безпілотний варіант. Крім того, до літаків додаються безпілотники, візьмемо, американські Збройні сили, літак F-35, і вони розробляють безпілотник Х-47 до нього. Ну і флотський буде літак, теж Х-47. Росіяни розробляють свій літак, випускають літак 5-го покоління Су-57, і до нього безпілотник «Охотник». Тобто вони, пілотована і безпілотна авіація буде, скажімо так, кооперувати свої дії, спільно працювати в єдиних бойових порядках. Чому це буде саме так? Бо, наприклад, ми говорили про літаки 6-го покоління, там буде дуже висока ступінь інтегрованості цього літака в автоматизовані системи управління загальновійськові. Не авіаційні, не ПВОшні, а загальновійськові. І вже зараз літаки, наприклад, F-35, вони здатні, якщо вони виконують завдання і бачать десь на своєму шляху, їм скинули інформацію, розгортається зенітно-ракетний комплекс, вони можуть передати безпосередньо на батарею реактивних систем залпового вогню прохання і координати цього комплексу, щоб його ударом знищили. Тобто він працює не лише з авіацією, льотчик, а він напряму може зв'язуватись по автоматизованих системах з, наприклад, сухопутними військами. А на 6-му поколінні буде ще вищий рівень інтеграції, буде інтеграція з флотом і буде інтеграція з космосом. Колись був найсекретніший літак Радянського Союзу. Коли Горбачов став генеральним секретарем КПРС, він перш за все зробив візит в Україну, в Київ, до Щербицького, який його підтримав тоді, голова Комуністичної партії України. Да? І коли вони йшли, відповідно, відвідали завод Антонова. І коли вони йшли по території заводу, випадково на одному з знімків попало оцей блінчик на горі, тарілка радара. І мені розповідав головний інженер цього проєкту, що його довго тягали до КДБ, як він дозволив
зйомку цього найсекретнішого радянського літака. А в 85-му році ми вже знали назви всіх бомбардувальників, всіх винищувачів. Ну, в Радянському Союзі не можна було опублікувати фотографію і сказати, це Міг-29. Ні, це всепогодний літак-винищувач, все. А до Горбачова, да, скажімо, там режим секретності був такий геть, ну, занадто пильний. Да? А на 85-й рік ми вже практично, це вже зійшло на нівець, ця зайва секретність, все було відомо, але цього літака навіть показати якийсь фрагмент, і це вже вважалося порушенням державної таємниці. Так що це був, сміливо можна сказати, що це був найсекретніший радянський літак. Чому? Це була принципово інша машина. Чому почали будувати тактичні літаки, тактичні літаки, літаючі радари, да? Там радіоелектронної розвідки і управління. Да? Чому їх почали будувати? Причиною стала остання арабо-ізраїльська війна. Тоді Радянський Союз передав арабам купу зенітних ракет, купу нових винищувачів, там Міг-23 останні моделі, да? Але араби все одно програли війну. І коли комісія почала виясняти, чому, причина стала зрозумілою. У арабів були американські літаючі радари. І вони бачили все, що там відбувається. Як коли злітають, літаючи над ізраїльською територією, вони бачили на 400 кілометрів навколо себе, а там, ви знаєте, яка розмір Ізраїля, да? Малесенькі. Вони бачили все довкола, де злітають арабські літаки, яким курсом вони летять, що вони збираються, практично типи літаків можна було розрізнити, бо знали, де деякі сиділи літаки. І наводили власні винищувачі так, щоб вони з найвигіднішого ракурсу заходили на арабські машини. І от таке управління авіацією з повітря, коли проти тебе грають, знаєш, грають як в преферанс, де прикуп невідомий, да? А ти в шахи, де розклад ворожих сил чітко перед тобою видно. І це була одна з причин, з якої негайно почали, тоді вже великі радари були в Радянському Союзі. Був літак Ту-126, вже, значить, там починалися роботи по А-50, теж літаючим радаром, але то були літаючі радари протиповітряної оборони, величезні, чотиримоторні, які потребували великих злітно-посадкових смуг, а потрібно було тактичний радар, літак управління фронтовою авіацією, винищувачами, бомбардувальниками, там, штурмовиками. Да? Тому КБ Антонова доручили розробити такий літак. І от на базі серійного літака Ан-72 створили радянський літаючий радар. Машина практично, якщо відтяти, скажімо, хвостову частину, це той самий Ан-72. Серійна машина Ан-72, Ан-74. Да? Але для того, щоб розмістити, власне, тарілку радара, довелося змінити хвостове управління, хвостову частину і дуже довго працювати над електросистемою літака. Не вистачало потужності для того, щоб забезпечити енергетику від всіх цих систем, які знаходилися на борту літака. І для цього я от інколи просто, знаєте, для жарту питаю, значить, коли екскурсії, особливо школярів, кажу, скільки двигунів у цього літака? Ну, кажуть, 1 і 2. Ні. Там ззаду ще є третій двигун, який, власне, забезпечував енергетику цього літака, бо він потребував шаленої кількості, значить, енергії для того, щоб всі системи працювали нормально. І було довгий час, було такі гонитва з американцями, хто краще. Американський аналог називається І-2 Хокай. Коли довели до ідеального стану цю машину, да, Радянський Союз взяв і виявився, значить, на грані розпаду. Вже не було грошей на армію. Це приблизно в 89-му році цей літак сказали ні. Хто все ж таки переміг в цій гонитві технологій? Колапс Радянського Союзу, зрозуміло, хто виграв, хто програв. І загалом, чому цей літак потребував великої кількості потужних джерел електричної енергії. Радянське обладнання, так. От. Воно було менш економічне, менш потужне, менш надійне. Тобто в авіагалузі все одно Штати були вищі? Штати все одно були вище і вище на порядок.
Відома шпигунська історія про те, як Штати на літаку Ю-2 літали над Радянським Союзом і збирали розвідувальну інформацію. Розкажіть про той епізод. Це період Холодної війни, і Штати дозволяли собі просто літати над великою країною. Вони ж не просто літали, вони підняли стелю цього літака до 25 кілометрів і трохи більше навіть. То на такої висоти, до якої, наприклад, винищувач не здатний діяти вище 16-17 тисяч метрів. А до літака-розвідника вони його максимально полегшили. Тобто фактично це був планер. Він дуже плавно злітав, дуже плавно розганявся, не міг виконувати жодних серйозних маневрів. Мав величезне крило з величезною площею крила для того, щоб триматися на великій висоті. Був дуже легкий літак. І через це винищувачі просто не могли його дістати на тих висотах. І дійсно було виконано приблизно, може, з десяток, може навіть більше, вдалих місій. Цей літак просто збили, але при цьому було кілька спроб перехопити винищувачами. Один винищувач навіть збили, і врешті-решт зенітна ракета комплексу С-75 таки дістала на цій висоті літака. Він пішов невдало, він пішов над Уралом, там, де було багато підприємств ВПК, і вони щільно прикривалися протиповітряною обороною. Він якраз наїхав на позицію зенітно-ракетного комплексу. Дивіться, це ж по суті порушення. Наїхав, зайшов в зону ураження. Наїхав, можна там сприйняти, він зайшов в зону ураження і його збили. Загадковий об'єкт не один рік літав над СРСР, навіть Москвою і Ленінградом. А під час збиття льотчик Гаррі Пауерс катапультувався. Згодом був затриманий і засуджений до 10 років. Пауерс відсидів 2, і потім був обміняний на радянських шпигунів. Цю історію навіть згодом показали у фільмі Спілберга «Міст шпигунів». Це ж порушення, по суті, кордонів, можна було розцінювати. Могла початися війна? Однозначно. Ні, до війни не дійшло би, бо всі там були не без гріха, і ми були не без гріха. Радянський Союз тоді був не без гріха. Він втручував, де можливо був, робили капості один одному. Але дійсно польоти над територією, бо тоді Радянський Союз, Хрущов як казав, ми будемо випікати міжконтинентальні балістичні ракети як пиріжки. І американці хотіли пересвідчитися. Як пиріжки, значить ви маєте потужну промислову базу мати. Випуск ракети, значить вивезені із заводу, з космосу можна побачити, а якщо хмарне небо, то можна і не побачити. Тому пробували всі ці можливості, де ці літаки літали. Урал, Сибір, європейська частина, там, де велика концентрація підприємств військово-промислового комплексу. І доліталися, збили, був серйозний скандал, і це на довгий час, так би мовити, в значній мірі, погіршило радянсько-американські стосунки. Ту-142 МЗ. Останній варіант, найсучасніший варіант цього літака. Основне призначення цього літака – пошук і знищення підводних човнів в океані. А є підводні човни за атомними силовими установками, які несуть на борту до 16 або 24 міжконтинентальних балістичних ракет. Вони, як правило, знаходяться на сотнях метрів під водою. Грубий пошук відбувався за рахунок магнітометра. Там на хвостовій частині така величезна сигара якраз на кілі розміщена. Цей літак пролітає над підводним човном, і якщо є, стрілка магнітометра відхиляється, тут є великий металевий об'єкт. Але для того, щоб його уразити, потрібно мати його точні координати. І для цього використовувалися гідроакустичні буйки. Тих буйків, гідроакустичних буйків, цей літак мав понад 100. Його на парашуті скидають в воду, він приводнюється і після цього випускає гідрофон на кабелі. Гідрофон – це мікрофон, який слухає воду. Спускає метрів на 50-70 гідрофон, і там вже без перешкод, бо гуркіт літака, зрозуміло, нічого не почуєш, він просто слухає шуми. А підводний човен, зрозуміло, він і пливе, це шум, і працює в нього двигуни, це шум,
І от такий шум старається вловити. І оператори весь час слухають. Сам буйок, він бовтається на хвилях. В нього антена. Гідрофон слухає і цей звук передає на борт літака. І ви можете знаходитись там десятку кілометрів і слухати ці буйки. І от серія буйків, другий і третій буйок показують сигнал, між ними проходить. Між ними проходить джерело шуму. Одразу в цьому районі скидається наступна серія. Між першим і другим буйком виявлено джерело шуму. Все. Зрозуміло напрямок руху і зрозуміла швидкість руху. Між двома точками, да? Проводиться пряма. І далі йде вже по курсу підводного човна, а підводний човен не знає про присутність протичовного літака. В нього нема сенсорів, які здатні були б виявити. Виявляються координати, і після цього цей літак починає скидати протичовнові торпеди. Як працює протичовнова торпеда? Вона теж спускається на парашуті, після цього приводнюється, відстрілює парашут і починає рух по спіралі, звужуючись в цьому районі. Сама шукає об'єкт. Да, в неї є гідролокатор. Як тільки вона отримає відбиття сигналу гідролокатора від борта підводного човна, вона виходить з цієї спіральної траєкторії, направляється до нього, і там дуже невелика бойова частина. Але вона просто робить дірку в борту підводного човна. Яке майбутнє української авіагалузі, як вважаєте? Завершення війни. Поки що наша авіагалузь має відпочити, і ми маємо або будувати безпілотники, або зосередитися на ракетній галузі. Нам потрібні засоби ураження. Літаків в нас немає, школи виробництва бойових літаків. Літаки цивільної авіації зараз нам просто не потрібні. А після війни все можна змінитися радикально, тому зараз я б не робив прогнозів на після війни. Ми в університеті, зустрічаючись з міжнародними партнерами, бачимо, про що вони говорять, які питання задають, в чому їх інтерес. Виокремили для себе дві ключові галузі, де світ бачить великий ривок на території України і в українській економіці. Це відродження цивільної авіації і енергосектор. Тому, відповідаючи на твоє питання, я вірю в те, що авіаційна галузь буде мати дуже великий буст. Тобто, як велика комерційні, великі перельоти, робота великих аеропортів, так і те, чого не було у нас до того. Це розвиток ВТГ малих аеродромів, малих аеропортів, куди колишні агропідприємці, які будували раніше стадіони посеред поля, тому що їм не було куди гроші свої подівати, вони зараз будуть в синергії будувати невеличкі аеропорти, аеродроми, які будуть допомагати і обслуговувати їхні безпілотники, які будуть зрошувати, а їх вже зараз багато в них, які будуть допомагати обробляти поля, а в тому числі будуть слугувати певною такою мобільністю між сусідніми містами, перевезення невеликих вантажів, в логістичному сполученні і так далі. Тобто ми бачимо, що авіаційна галузь буде на бумі. Тема нашої авіації масштабна, закрита і цікава. Ми неодмінно будемо знімати про неї знову. Тому напишіть в коментарях, про що вам хотілося би подивитись. І не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал.